Народний молодіжний театр «Парадокс» – переможець багатьох конкурсів і фестивалів театрального мистецтва, лауреат Всеукраїнського фестивалю «Від Гіпаніса до Борисфена», лауреат фестивалю «Чорноморська хвиля», лауреат обласного театрального фестивалю і дуже-дуже багато нагород ще мають. Ми до нашої студії запросили акторів молодіжного народного театру «Парадокс» і далі з ними цікавенько поспілкуємося. Так. Дозвольте, представлю Маргарита Кузьменко та Станіслав Лишневський, актори молодіжного народного театру «Парадокс», завітали до нашої студії. В першу чергу хочемо привітати вас Міжнародним днем театру. Це ваше свято. Бажаємо вам гарних ролей, успіху і, безумовно, любові глядачів, тому що, думаю, що ми працюємо задля них. Доброго вам ранку і вас не двоє, вас троє. Так, сьогодні думаю, ви прийшли не самі. Ми трішечки підійдемо до цього. Але перше запитання, з чого розпочалося ваше театральне життя? Знаєте, як то кажуть, театр розпочинається з вішалки. А що розпочалося ваше театральне життя? Як ви потрапили до театру «Парадокс» і ваші перші ролі? Розказуйте нам. Ну, я попала в театр, наверное, це була, скажімо так, моя подруга, вона участвувала в театрі і сказала, що їм нужна для спектакля, Стас, не смійся, їм нужна для спектакля невисока дівчинка, щоб грати роль маленького ребенка під піаніно. Я з удовольствием согласилась, тому що це обалденний опыт, і мені було дуже цікаво. Ну і, собственно, попав на перший спектакль, я вже з театру не вийшла. Хоча я була як, ну, просто там, на время виручити колектив. Ну, в итоге я стала частиною колектива. Нічого більш постійнішого, ніж тимчасово. Тобто ви не навчалися театральному мистецтву до цього? От просто так потрапили. Да. Станіслава, а ви? У мене ще більш проста ситуація. В театр ходила дівчинка, з якою я на то время встречался. Я просто приходил ее забирать из коллектива. Приходил. В итоге начал приходить раньше, потому что я волновался, она задерживалась допоздна. Стал сидеть, смотреть. И в итоге на одной из репетиций наш режиссер Лилия Владимировна спрашивает, а что это за мальчик сидит в зале постоянно и просто смотрит и молчит? Она говорит, а это парень стесняется ходить к нам в коллектив, но он будет ходить со следующей репетиции. И вот как-то я чуть-чуть задержался на 12 лет, никак не могу вийти з колектива. Вирватися, так? А я на 10, чуть більше. Моя уява зараз перетнула всі межі. Тобто це дійсно підтвердження того, що все геніальне – це просто. Просто можна зіграти дитину за піаніно, просто прийти когось зібрати з театру, щоб потрапити туди. Хочеться зараз запитати саме про репертуар вашого театру. Що показуєте? От розкажіть, що можуть побачити глядачі, хто ще не бачив? У нас дуже різноплановий репертуар. Ми ставимо як комедії, трагікомедії, драми. Дуже, скажімо так, багато різних можливостей себе проявити як актеру. Да, Стас? На самом деле, конечно, большинство из наших спектаклей – это комедии, потому что мы стараемся какой-то лучик солнца пустить в нашу обыденность. Да и люди в последнее время почему-то очень тянутся именно к комедиям. Поэтому большинство из наших спектаклей комедии, но есть и драмы, есть серьезные работы, которые заставляют и задуматься, и поплакать. В частности, вот последняя наша работа, многие выходили и со слезами, и задумчивые. Многие подходили и говорили, я пойду домой, надо подумать о жизни. Ну, мы стараемся, в принципе, как-то разнообразить жизнь. Так, знаєте, дуже часто, от, виходячи з театру, люди кажуть, що треба, є про що подумати, є про що аналізувати, є про що порозмислити. У мене давно було одне інтерв'ю з актором одним, він каже, що комедію зіграти набагато складніше, ніж, наприклад, якусь драматичну роль. Відтоді я тепер усіх акторів запитую, які ж ролі, дійсно це правда, що драматичні легше зіграти, або комедійні, або навпаки. От як у вас склалася з цим ситуація, як ближче? Чи справжній актор, він може зіграти легко будь-які ролі? От як у вас з цим складається? На самом деле для каждого актера это абсолютно по-разному, потому что для кого-то больше и ближе комедийный образ какого-то шалопая, сорвиголовы, и наоборот сложно сыграть какую-то серьезную роль вдумчивую, для кого-то наоборот. Мне кажется, что все роли это эксперимент для актера, и каждая роль по-своему уникальная, по-своему интересная, и по-своему она позволяет вырасти над собой, и в любом случае это возможность учиться, учиться и учиться в каждой роли. И вот хочется одразу спитати, вот я питала деяких наших опитаних на вулиці, де ваще, на сцені чи у кіно?
От якби був варіант, або на сцені театру виступати, або в кіно, де було б ваше? Мені кажется, на сцені театру. Чому? Ну, тому що це настільки... Вот ты приходишь на спектакль, и все, что происходит, оно происходит сейчас, в этот момент, и это невозможно повторить. Это абсолютно уникальный процесс. А кино там монтируют, скажем так, можно переснять, передублировать и в итоге дать идеальную картинку. А театр это со всеми, допустим, хорошими моментами, с какими-то ляпами и так далее. Это все происходит в режиме один реального выбор. Времени. Один раз. То есть. И чи боюсь, так, значит, да, дистанция такая мала перед глядачами, от щодо ляпів и курьезов, чи трапляються вони, безумовно, на репетиціях це 100%, а от під час того, як ви вже граєте спектакль, от що може трапитися да. у актора? На самом деле, если коллектив заведен, если механизм запущен, то сколько бы ни было ляпов, мы идем вперед, и 90% ситуаций, которые происходят, абсолютно незаметны. Мы заходим за кулисы, мы смеемся, мы пытаемся просто не выпасть из образа после некоторых моментов. Ну, либо друг друга выручаем, потому что есть такие ситуации, когда происходит какой-то там нюанс, скажем так, и другой партнер тебя может выручить. Який нюанс может трапитись на сцене? Ну, забути слова, це, ну, таке. А вот минимальное, а вот що максимально? Забыть вынести реквизит, забыть появиться на своей сцене, я не знаю. Переставить реквизит в абсолютно другое место. У нас была ситуация, когда мы работаем рядом с огромной громоздкой конструкцией, с актрисой. И эту конструкцию просто переставили в другой конец площадки. А мы должны вот в данный момент, в данную секунду находиться в другой плоскости. И просто мы обыгрываем стену невидимую с ней и работаем дальше. А что делать? Ну, да, или серия тоже, когда человек, когда у нас из чемодана не вовремя вышел. Вот. Ну, тоже мы это все обыграли. Ну, надо просто решать, тут нет у тебя возможности, как говорится, на промедление. Работа идет дальше, и все. И идет дальше. Я думаю, що настав час представити так. ще одного нашого третього гостя. Станіславе, кого ви з собою привели сьогодні на ефір? Ми були дуже здивовані, якщо чесно, коли побачили, друзі. Це наш друг, це Ігор. Почетный член нашего коллектива. Да, дело в том, что мы хотели прийти втроем. Нам сказали, что в студии только два места, поэтому мы взяли самого компактного участника нашего коллектива, который, в принципе, поместится. И, ну, вот он является непосредственным атрибутом нашего театра. Будемо знайомі з Ігорем. Хочеться, напевно, спитати все ж про прем'єри, які зможуть глядачі наші побачити скоро. Що готуєте, що плануєте? Да, у нас 24 мая состоится премьера спектакля комедийного жанра. Пока что название и подобные вещи говорить не будем, это останется для вас сюрпризом. Следите за новостями на нашей странице Facebook, также в интернете. Обязательно будут новости, и все желающие ждем вас на спектакль. Тобто, глядачі, слідкуйте за новинами, слідкуйте, які будуть скоро. От так, от таку інтригу залишили, аж мені цікаво стало, треба буде подивитися. Я знаю, що ви ще з якимось завданням до нас прийшли, сказали, що не можете просто так нас залишити. Що ви нам підготували? Якщо грати, то ні. Кажіть, яке завдання ви нам підготували? Ну, ми думали, що так як не будемо вас, скажімо так, сильно дергати, ми... Есть такое задание, когда следующее каждое слово нужно начинать по алфавиту. Да, и оно должно быть связано. Если вы хотите попробовать, можете. Это помогает сосредоточиться. Вы умеете импровизировать. Попробуйте провести диалог по алфавиту. Давай не весь алфавіт, тому що часу дійсно дуже мало. Давай ти розпочнеш, а я звичайно, підхочу. Таня, розпочинай. Хочеш, давай я розпочну. Я можу сказати хіба що букву. Ні, давай я скажу слово з А. А, ну давай. Давай. Африка. Діалог. Це діалог? А, я маю і змістовно щось ще сказати. Ця фраза повинна починатися з усіх букв А? Ні. Просто перше слово фрази повинно починатися з букви алфавіта. Африка, безумовно, вигадана, гарна, динамічна, етнічна, жорстка, класна, все. Ось вам журналісти підібрала скільки прикметників підібрала до Африки. А от я думаю, це ж фраза має бути як діалог, так? Начинати. Це складно. Має бути так. Слухайте. Не обов'язково, що кожне наступне слово буде по алфавіту. А що ви сьогодні їли? Боюсь сказати, не знаю. Ага. Ви вчора були в кіно? Где-где? Слухайте, ось як воно. Ну, видно, що вони професіонал. Слухайте, дякую. Ну, я думаю, ми ще потренуємось з Іриною в наступних ефірах так
покажемо і вам обов'язково виріжемо і надішлемо те, як ми це зробили. Обов'язково. Ми обов'язково потренуємося, думаю, це у нас вийде, так як і у вас професійно, або не професійно, але щось там вийде. Дякуємо вам, що завітали в нашу студію, так позитивно розказали про театр, про театральне життя взагалі. Нагадую, Маргарита Кузьменко та Станіслав Лишневський, актори театру «Парадокс», були в нашій ранковій студії, розказали, поділилися своїми враженнями. Вітаємо ще раз вас із вашим професійним святом, бажаємо натхнення і дійсно гарних робіт і любові глядачів, щоб вони дійсно реагували так, як хочеться вам на це, щоб і плакали, коли треба, там, ну, під якусь сцену, або і сміялися. Тож бажаю вам це.